У 1843 году у Синявцы была побудована поштовая станция. На сегодняшний день там находится дорожная эксплуатаційна служба. Приблизно у гэты час была побудована Синявская церква святого Миколая Чудотворца. Але Синявка знакомита не только этими побудовами, и про яких можно сказать, что это визитная картка Синявки. Синявка еще знакомита и своими могилками. И они были так само заснованные приблизно 200 годов тому назад. И эти могилки можно разделить умовно на три участка. Перший участок, другий участок и третий участок. Теперь мы проходим третий участок, які розділені 17 родами. Кожні участки злучаються поміж собою центральними аллеями, и характерна особливость трех участков Синявских могилков заключается в том, что по их можно судить, як жили люди, наши земляки на протягу 200 годов. Наприклад, на першому участку заховання характерне тим, що родные, близкие ушановували память об померлых у выгляде надгробной плиты. И эти надгробные плиты были доминируют на першому участку. Потом, с тягом часу, коли добробыт наших земляков поляпшался, то и з'являлись новые помники по нябожчиках. Хочется сказать, что первый участок характеризуется захованиями с середины 19 століття по 70-80 годы 20 століття. Другий участок был заполнены, или на другим участком отбылись захования у 80-е годы 20 століття и у нулевые годы до 2000 года. С 2000 года заполняется третий участок, где мы теперь идем. И отрознивается усюди на трех участках отрозниваются помники. Стиплость першого участка. На другим участку з'являються уже не только стели, але и надгробия. И буквы пишутся, коли человек народился, коли человек помер. Вот зараз мы пришли на центральную центральную аллею першого участка. Злева это участок и справа крышку это участок. И он злева переходит у другие. Злева перший участок переходит у другий участок, а справа перший участок переходит у третій участок. Тут характерна ще особливість синявських
могилках заключається у тим, що тут ідеальна чистиня на протягу усього года. Могили усі знаходяться у чистині. Тут приходять нащадки і завсюди приносять квітки, завсюди займаються благоустройством. И на этой центральной аллее ось мы убачим такие ось плиты, як эта плита. Это все говорить об тим, що заховання, наприклад, тут, коли ми поглядимо, відбулося у 1040 годі, десь так. І зараз ми з вами із цього першого участка перейдемо на участок номер 2, заховання якого или заповнення якого над помниками відбулося от у те до нульових годів 20-го століття. Ось ми проходимо якраз каля цікавий такий заховання. Це батьки героя праці Дудука Олександра Миколаївича, постоянно його внуки Софія Ніколаївна, Тамара Миколаївна Спінська, а так само Ваня з Синявки приходять і доглядають цю могилку. Вельми приємно бачити ухоженість її. Йдемо далі по першому участку. Лічимо ряди этого участка. Ну, раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 'Тут все хаотично. 10. Хаотично. Ряды не максимально различить, потому что еще не похования были такие максимально сумбурные. Мы еще пройдемся по отдельных могилках на всех 3 участках. Ну ось можно было различить только 10 рядов первого участка. У далечині ми бачимо самые старые заховання. І зараз перший участок переходить у другий участок. Тут буде ряди, я думаю, що будуть більш лепші видны і більш значні.
Ось воно кончається перший участок і починається центральна алея другого участка. Мы зараз по ней пройдемся, потом пройдемся вокруг этого другого участка. Тут вельми цікаві люди знайшли свой опошний притулок. Яны унесли великий унесок у развитию Синявского сельского совета. И как мы, этот сельский совет бы не так был развитый, как сегодня. Это, можно сказать, что один из лепших гаминов, как ранее при Польше говорили, Клецкого района. Ось. Лечим рады другого участка. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. 23 рода другого. На другому участку знаходиться заховання Кіндиша Миколая Олександровича. Менавіта ён у Сінявку накіраваў сродкі беларускага цэнтральнага бюджэта. Дзякуючы гэтым сродкам былі пабудаваны один трохпавярховы дом, другі чатырохпавярховы дом. У Сіняўцы была пабудавана кацельная, акрамя кацельнай шыкоўны дзіцячы садок, коттеджы былі пабудаваныя у Сіняўцы ў раёне, дзе размешчана Сіняўская школа. Я думаю, что не кожному человеку при житті удалося так удало скіраваць республиканские сродки на користь Синявки. Мы подошли до выпускника Синявской школы 1900 это не это. Мы подошли до выпускника Синявской средней школы Дігеля Миколая Александровича. Его брат, вельми знакомитый пчеловод у Синявцы. Вельми редко можно сустрэць на могилках надписи на белорусской мове. Гонор родным за то, что не забываюць матчыну мову.
Удельник Другой Сусветной войны Жук Миколай Язепович ніколі не кічыўся ад таго, што ён удзельнік вайны, ніколі не біў фанфары аб тым, што ён быў на фронце. Толькі калі глядзеў фільмы пра вайну, увесь час плакаў. А дзеці, калі глядзелі на гэта, не маглі зразумець прычыну слёз. Толькі з узростам гэта пачынаеш разумець. Ён захованы ў склепе з чырвонай цэглы. Штабс-капітан рускай арміі Дудук Дзямян Ануфрыевич. Мы перезахоўвалі яго разам з святаром Сінявскай царквы. Вось ён тут знаходзіцца. Гэта незвычайны помнік, яму ўжо больш за 100 гадоў. Незразумела, як тады людзі выраблялі яго, якія былі тэхналогіі вырабы гэтага помніка. Вага яго, думаю, что где-то 200 килограмм. Тут словы написаны у яго гонар. А аграда уся кованая. І калі мы будем ісці зараз по першому участку, то мы наведаем вот плиты надгробные. У людей грошы былі невялікія, сродкаў не хапала, каб такі помнік зрабіць. Вось, но яго асаблівасць у тым, што не згубіў свае якасці. І па сённяшні дзень фантастычная коўка. Калі мы яго перезахоўвалі из Сінявскай царквы разам з Дем'янам Дудуком, то ён, бацюшка Сінявскі, калі зараз мы паглядзім, Манцевіч прозвішча, вельмі цудоўна захаваўся. Ён быў пахованы ў склепе, была раса захована цудоўна, яго абутак. І самае цікавае, што крыж захаваўся у залатым выглядзе. Залаты крыж быў вельмі цудоўны, і вот мы яго перезахавалі разам з уладамі, разам з военкоматам, з святарамі Сасудска, Клецка. Перезахавалі на Сінявскія могілкі, потому што ішла будоўля Сінявскай царквы, якая адчынілася ў 95-м годзе. І сродкі на яе будоўлю, конечно, даў Кендыш. Ну, не асабліва ён, мабыць, будзем гаварыць так, а калгас з яго падачы, плюс мэблевая фабрыка. І выдзяляла вялікія сродкі на будоўлю Сінявскай царквы. А кіраваў у той час ёю Калінчыц Василий Иванович. Першы кіраўнік, дырэктар Сінявскай школы Бабейка Іван Яковлевич, удзельнік вайны. Усе памятаюць яго урокі, усе памятаюць урокі Александры Миколаевны. Это былі настаўнікі ад Бога. Вельмі рэдкі помнік з белага граніта у гонар Томыця Анатолія Петровича. Ён фактычна вось стаіць у такім жа першазданным выглядзе. Здаецца мне, што быў прывезены гэты граніт з Турцыі. З такого ж граніта прыгожа зроблены помнік па Лютчыку Анатолію Яковлевичу. Эффектна глядзіцца. Дырэктар Сінявскай фабрыкі Есіс Іван Семёнович. Родныя ушанавалі яго
память таким пристойным помникам. Юрьевич Юрий Степанович. Віталій Юрійович завчасно пошли з життя. Наставник фізкультури Павел Ємельянович, який довгий час працював у Синявській школі, викладав не тільки фізкультуру, але й воєнну справу. Загледжена могила, живі квітки, вельми приємно. Перший керівник Синявської меблевої фабрики Каневега Леонід Язипович, його жонка, наставниця початкових класів Віра Петровна. Це їх син Женя, онук. Так, Тисецкий Григорий Александрович, наставник физкультуры. Светлана Николаевна Корзун, Царство Небесное и земля пухом. Надгробная плита на первом участке 1935. Надгробная плита 1917 года. Надгробная плита 1900 года. Помник 1952 год. Тяг плит початку 1900-920 годов в этом промежутку. Вельми цікаво нащадки зробили, ушанували пам'ять об своих близких людях, повесили, примацевали такую гранитную табличку. Аналогичный вариант. Гонор нащадкам. Плита 1915 года. Плита 1902 года. Эффектно глядятся вот такие незвычайные таблички. Вот Шобыть Иосиф Трофимович 27 года. Мы были на могилке Жука Николая Языковича, удельничка войны. А это его батька. Вельми гонор сім'ї Сімаковичів, які знайшли це заховання і поставили такий пам'ятний знак. Як приємно бачити ось такі догляд таких заховань. Махчима, это, конечно, будет какой-нибудь помник по их. Это все старые похования, им 100 и больше годов. Захование 1920 и 28 года. Вельми эффектный помник, стела с мрамора. Скорее всего, что российская чи украинская, чорного кольору, и плюс уставка червоного кольору. Глядеться вельми легко, ефективно. Молодці ті, хто зробив такий проєкт. Нарешовський хлопець Русин Петя, Матулька разом зі своїм родним братом Юриком. Наставник білоруської мови Костюкевич Семен Олександрович. Анна Кондратівна викладала німецьку мову. Завчасно померла їх син. Леоніда Степановна Войтик, викладчиця англійської мови. Подошли до незвичайних людей.
во всех сенсах этого слова. Александр Константинович Клевец – это наш, на мою думку, лепший наставник по всем рейтингам и по популярности, и по педагогічним здольностям, і по тому, як він цікаво викладав любий предмет, чи то скрипка у 50-ті роки, чи то географія, чи астрономія у 70-ті роки 20-го століття. З таким же цікавостью ми слухали уроки, чи були на уроках у Ольги Миколаївни. А это ихняя дочка, наш відомий адвокат Мінської обласної колегії адвокатів, завчасно покинула нас. Незвичайність этой могилы заключается в том, что на фоне царства штучных кветок тут ніколи нема штучных кветок, тут только живые кветки. И гонор Нине Олександровні, яка ось садить этой кветки вокруг могилки. И вельми приємно, что яны контраст вельми великий поміж пластмассою и живьем. Браво, Нина Александровна. Ось наша Люська, как мы ее мило называли. Наставниця русской мови Никонова Вера Георгіївна. Побач усім відома і незабывная Баранкова Євгенія Яковлевна. Это ее бабулька. Наставник истории Василь Павлович Бутшан и наставница праці Арина Ивановна Бутшан. Ихняя дочка Жанна и сын Паша, завчасно покинувши этот свет при трагічних обставинах. Такого помника на Синявских могилках нема. И он відрізняється від всіх остатніх від царства чорного мрамору. Вельми ефективне розширення пам'яті близкого чоловіка. Ось цей ангел з крыльями. Это натуральные фаски, это натуральные лист древ, надгробия с чистого материала оригінального виразки. Він глядиться незвичайно пригожо. І видається, упригожує цей помник Синявский погост, потому что тонкая праца, потому что задумка бачна у нащадків, які хотіли заховати пам'ять о своєму близькому чоловіку. І коли знаходишся біля цього помника, то думаєш, а чи все я зробив для того, щоб ушанувати пам'ять ці батьків, ці сябрів, ці сестер, ці братів. Чи все я зробив, щоб ось помник, який знаходиться на могилках, не був подобний на інші помники, а відрізнявся своєю густом, оригінальністю. Молодці. Любимиця усіх випусків, усіх учнів Синявської школи, викладчиця історії Кажура Розалія Іосифівна.